Степан та Сильвестр. Давайте спочатку, хто проти? Ні, хто за? Нема. Хто утримався? Нема. Хто за? За. Повністю чотири руки. Дві руки. Тут є 280 чоловік. Ну, хто попросив? Слава Україні ще раз, товариство! Ви знаєте, Бог, Він завжди був, є і буде з нами. І як мені це не прикро говорити, але дійсно Степана між нами могло вже не бути. Тому що куля, яка влучила в нього, була гумовою, а могла бути і гумовою, повірте мені. Тому, майданівці, я залишаюся з вами. Ми будемо продовжувати боротьбу, і всі, хто голосував за мене, я віддаю свої голоси Степанові. Останні роки, практично 10 років, я свого життя приділив боротьбі з корупцією. Приділив боротьбі саме захисту тих селян, які своїми родинами, своїм здоров'ям потратилися для створення колгоспів колишніх. Мене обрали у 2004 році головою комісії по розпаюванню господарств на Маєвському. І з тих пір мені багато часу доводилося читати законодавство, чому так, чому не так. Чому залишилися наші колгоспи розграблені, руїни лишилися замість того, що там колись було? От три рази мені доводилося їхати в Генеральну прокуратуру, щоб доказувати, що ті грубі порушення про розпаювання. Їздив я до адміністрації президента. Багато судових процесів я пройшов для того, щоб доказати, що закон вимагає його, чому насправді робиться не так. Прогнили режиму. І за це вам слава. Треба за вас голосувати. Ви, як хороший господарник, відчуваєте про це і вболіваєте серце. Зараз ні одне призначення без вашої участі, без вашого відома не буде. Доступно не призначалося. Я попередньо купляли посади. А той, хто купив посаду, він думає, як урвати, як заробити. Я не збираюся купляти посаду, бо я не збираюся продаватися. Я вже не раз мене пробували купити, що я залишив ПСП Маєвський в спокої, бо там великі зловживання. Цілий пакет документів, бо три кримінальні справи, які зависли фактично. Потихеньку ми поставимо їх на місце. І ті злодії мають повернути все, що накрали у наших колгоспників. Ми маємо сьогодні все зробити для того, щоб у нас були заводи, фабрики, тут працювали. У нас, зокрема, я так роблю собі таку теж аналітику. Українську енергію продають за межі України в два рази дешевше, ніж нам. Там виробляють продукцію, яка по собівартості набагато дешевше, ніж тут у нас. Наші люди повиїжджали туди, за межами України працюють там, на ту економіку, гроші свої туди присилають, і європейські товари звідти їдуть сюди. Потім ці кошти звідси, які там наші заробітчани зробили, куди повертаються? Назад туди, в Європу. А що ми маємо? Чому наші люди не можуть працювати тут у себе? Чому наша енергія не може бути у нас у два рази дешевше для нашого виробника, щоб люди тут працювали і піднімали свою економіку? Тут багато було тут схем. Нам ще треба подумати про майбутні вибори, скільки ми маємо вибрати у парламент. Мудрих, порядних, патріотичних депутатів, які будуть дбати дійсно про український край, про наш народ, а не про свій великий бізнес. Сьогодні ми ще, на жаль, не маємо такої влади, немає Верховної Ради такої, яка би дійсно була така патріотична.
вчити. Ми маємо свій. Але ні, там треба писати на одному. Або чекай. Або може бути так, що ти писано. Ні, тут просто не брати. Ну, хто був представник? Ні, тільки що не буде, але... Хто? Добре. Разі чого?